я хочу всім нагадати, що у нас прийнято рішення Кабінету міністрів України, яке чітко передбачає обов'язок перерахунку в тому випадку, якщо послуга надана не в повному обсязі або неякісно. Неякісно – це означає, коли батарея холодна, а виставляють як за гарячу. Вкотре ще раз хочу нагадати, що все залежить від якості послуги. Послуга надана в повному обсязі, значить, тоді вона оплачується в повному обсязі. Якщо послуга не надана в повному обсязі, ну, то вона і не оплачується. І коли ми провели реформу енергетичного сектору, то одна з ключових умов цієї реформи – це була якість підприємств житлокомуненерго. Тобто якість того, як вони працюють. По всім об'єктам теплопостачання, де послуга не була надана якісно, здійснити перерахунок і основне – запланувати у поточному році відповідні ремонтні роботи.